Вітаю, з вами «Шах і мат», мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про вищу освіту у Дніпрі та України. З нами проректор з наукової роботи ДНУ імені Олеся Гончара Сергій Оковитий. Сергій Оковитий – проректор з наукової роботи Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Доктор хімічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки, відмінник освіти України. Позаштатний професор Джексонського університету США. Член 3 спеціалізованих вчених рад із захисту дисертацій в Україні та США. Майже 30 років викладає в ДНУ імені Олеся Гончара. Хобі – шахи, хімія, спорт, гра на баяні. Сергій Іванович, радий вас вітати у нашій студії. Ну, власне, ДНУ – відомий університет. Мені навіть важко про нього говорити об'єктивно, оскільки я сам колись його закінчував вже 10 років тому. Ну, і ДНУ відомий своїм випускникам, відомий – це і Олесь Гончар, і Павло Загребельний, і Леонід Кучма. От я хотів би запитати у вас саме як у проректора по науковій роботі. Що таке зараз ДНУ саме як науковий? Чи достатньо фінансується? Чи йдуть якісь розгробки? Прошу. Доброго дня, шановний пане Андрію, шановні глядачі, вітаю вас всіх. Ну, дійсно, Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара – це, скажу, провідний вишів нашого регіону і займає високі позиції в цілій державі. І розробки науковців, вони дійсно постійно виконуються, як на місцевому рівні, так і в світових масштабах. Ми вирішуємо низку проблем і з утилізації, наприклад, ядерних відходів, із проблеми паркових зон, екологічні проблеми вирішуємо, харчові технології, важливе коло питань гуманітарної сфери, це і функціонування державної мови в регіоні, в країні, це історичні пам'ятки, археологічні розкопки і так далі. Тобто найширший спектр, у нас 83 кафедри, тобто можна перелічувати наукові напрями, і вони дійсно виконуються, вони дійсно реалізуються. Якщо говорити про таких видатних наших випускників і співробітників, ви вже перелічили кілька видатних науковців. Хочу ще назначити, що, наприклад, одна із свіжих подій, нещодавно відкрита меморіальна дошка, присвячена нашому легендарному ректору Володимиру Івановичу Моссаковському. 22 роки на посаді, фактично, 64-86. Ось він був видатним механіком, вирішував низку питань оборонної тематики, це ми знаємо, тобто внесок його в розбудову всієї країни дуже значний. Ну, звичайно, дуже хочу відзначити, що великих зусиль доклав і для відкриття цієї дошки, і для перейменування вулиці, яка зараз, ви знаєте, є вулиця імені Володимира Івановича. Так от ці зусилля приклав Микола Вікторич Поляков, який, на жаль, вже не з нами, теж легендарний ректор. Так, у вересні цього року сталася трагічна подія. Ось, тому от, ми цінуємо і поважаємо всіх наших випускників, співробітників, і внесок їхній, я теж дійсно вважаю таким суттєвим. От ви запитали, з прикладу, з приводу фінансування. Дійсно, от, в принципі, наші всі науковці, вони, в тому числі як науково-педагогічні працівники, всі викладачі, вони є науково-педагогічними працівниками, вони виконують свої наукові дослідження і саме на своїх основних посадах. От, працює професор або доцент, або завідувач кафедри, він виконує дійсно наукову роботу і проводить заняття. Але крім цього, в нас ще є так звані конкурсне фінансування від Міністерства освіти і науки України. Щороку подаємо проекти туди, там ці проекти проходять експертизу, і ті, що набирають високі бали, вони отримують додаткове фінансування саме для наукових досліджень. Ну, ми, як справжні науковці, ми всі в університеті, звичайно, і адміністратори, і науковці, працюємо так, щоб оптимізувати і цю задачу, а саме подання проєктів. Тобто ми дуже прискіпливо відносимося до цих проєктів. От науковці пишуть, ми в науково-дослідній частині обговорюємо з ними, проводимо мозкові штурми, щоб потім цей проєкт дійсно мав суттєві шанси на перемогу. І хочу вам сказати, що позаминулому році ми із 7 поданих проєктів виграли всі 7, набрали високі бали. В минулому році ми із 9 поданих 8 проєктів набрали високі бали, там 75 і вище із 100. Тобто, і такий підхід, коли ми планомірно по півроку готуємо ці проекти. Він нам дозволив і вийти на нові рубежі. Так, ми за загальним обсягом фінансування зараз 10-ті в Україні, серед кількох сотень вишів, як ви знаєте, їх нас більше 300, да? А за темпами приросту фінансування за останні 2 роки ми 3-ті. Тобто перед нами лише Харківський національний і Харківський авіаційний університети. А ми 3-ті сходинку займаємо саме з приросту фінансування. І тут критерії цих відбору проєктів, вони постійно змінюються. І останні 5 років вони міністерством споровані таким чином, що найбільше шансів на перемогу мають природничі, технічні, біологічні науки, тобто науковці з цих напрямів. Ну от, на жаль, для інших колег з інших спеціальностей конкурси вигравати поки що важко, але от саме за цими напрямами ми маємо значні успіхи, і загальний обсяг, до речі, складає 17,5 мільйонів гривень на рік, тобто такий суттєвий внесок в розбудову наших фінансування. Ну, буквально пару прикладів наведу з тих проєктів, які зараз виконуються. Є в нас професор, завідувач кафедри теоретичної фізики Скалозуб Олег Васильович. Він, наприклад, працює на Адронному колайдері, який в світі один. От, бачите, наш науковець там працює. От, наприклад, Михайло Палич-Трубіцин, його наукова група, співробітники, вони вирощують кристали з парателориту, які використовуються для акусто-оптичних приладів. Це і прилади точного наведення озброєння і багато інших сфер застосування. І от, наприклад, Укроборонпром зацікавився нашими розробками, що такі кристали, вони повинні бути встановлені в пристрої вже готові, і потім використовуватись і для зміцнення обороноздатності нашої держави. Ну, можу довго приводити приклади, але давайте... Ну, от про колайдер дуже цікаво, до речі. От дещо можеш докладніше сказати? Це був запрошена людина туди працювати, чи як це відбулося? Чи це державна програма все-таки? Ну, дивіться, Володимир Сергійович, тісні зв'язки з ЦЕРНом, це Центр ядерних досліджень, так? І його наукова група, вони... проводять моделювання деяких параметрів, і ці параметри співставляються з результатами вимірювань саме на адронному колайдері. Ну, а звичайно, як ви знаєте, цей прилад, він був побудований для того, щоб відкривати нові елементарні частки. І от Андрій Володимирович, він часто, він і в Німеччині вигравав кілька грантів, у Франції часто, тобто, і він проводить щороку у нас наукову школу з елементарних часток таких. І до нас приїздять науковці з-за кордону, провідні вчені саме в цій галузі. Тобто це він, як то кажуть, в перших рядах науковців саме для пошуку елементарних часток, зокрема. Сергій Іванович, от ви сказали таку річ, що багатьом співробітникам Дніпровського національного університету доводиться бути одночасно і науковцями, і адміністраторами. Ну, зокрема, вам, як проректор, це зрозуміло. Але от зараз, після цієї трагічної події, про яку ми сказали у вересні, помер ректор ДНУ у 98-2020 роках Микола Поляков, виникла, в принципі, така ситуація, що от є виконуючі обов'язки ректора, але, ну і, мабуть, вибори будуть, але от з вашої точки зору, хто має очолювати університет? Це менеджер має бути чи науковець? Ну, скажу так, мою свою думку, що все-таки необхідно поєднання багатьох якостей, тому що, наприклад, якщо досвідчений менеджер жодної хвилини не працював, скажімо так, в закладі вищої освіти, то йому буде дуже важко, і скільки це займе часу, щоб зрозуміти всі питання, щоб приймати правильні рішення. Тому я вважаю, що оптимальним була б ситуація, коли майбутній ректор, він пройшов значний шлях і як викладач, як педагог в вищій школі саме, там доцент, професор, який має і здобутки в науковій роботі, і якісь там визначні досягнення в міжнародному співробітництві. І потім, звичайно, на цій базі, якщо ще у претендента, у майбутнього ректора є здібності менеджерські, тобто він зможе свій досвід і організаційні здібності направити саме на ці сфери, тому що, як ми знаємо, згідно закону про вищу освіту, заклад вищої освіти дві основні місії несе – наукова, науково-технічна діяльність і організація освітнього процесу. Ну, за масштабами, звичайно, друга складова перевищує, але от ці дві складові Вони повинні мати досвід, майбутній ректор, і в цих сферах. Але без менеджерських якостей теж, звичайно, дуже складно буде з цим справлятися. Так, Сергій Іванович, от є такий міжнародний рейтинг, називається Scopus. За ним Дніпровський національний університет входить у десятку кращих в Україні. Якщо говорити про регіон, тобто про Дніпропетровську область, він на першому місці. Ну, в принципі, про це досить багато було і публікацій у ЗМІ, про це багато говорили, але тим не менше, для наших глядачів. От що це за рейтинг, за якими критеріями обирається той чи інший вищий навчальний заклад, хотілося б від вас почути. Ну, от Scopus, ну і через кому ми можемо додати Web of Science, тобто це дві бази, вони, ну, приблизно рівноцінно визнаються у всьому світі. Це такий, якби, елітний клуб, але туди пускають не саме людей, як науковців, а туди пускають періодичні видання. Тобто, якщо періодичне видання, журнал, має гарну репутацію, публікує статті серйозні, відповідно, проводить рецензування всіх публікацій. Він подає заявку і потім він розглядається експертною групою бази Scopus або Web of Science. І при позитивному рішенні туди цей журнал впускають. Це такий фейс-контроль для входу журналу. Потім науковці публікуються в журналах, які включені в Scopus, і це все узагальнюється в самої базовій даної. Так от, за цими параметрами, от, наприклад, наведу такі числа, що в базі даних Scopus ми маємо 4600 статей приблизно, а в базі Web of Science більше теж майже 4200. Тобто така кількість статей за всю історію нашого університету опублікована в цих базах. Тепер, що стосується от саме індексу цитувань, от індекс Хірша, такі, це суто вже такі специфічні поняття, але як це пояснити, ну, так, на пальцях, як то кажуть. От якщо ми знаємо, що є YouTube-блогер, от він викладає свій там відеоролик, інші матеріали, ну, перш за все, його повинні туди впустити, бо там фейс-контроль треба пройти, а потім, якщо він набирає значну кількість лайків, значну кількість донатів, то він підвищує свій рівень і матеріальний, і от за лайки він теж свій статус підвищує. Так само і, ну, приблизно так само і в цій системі. Чим більше цитують дану статтю інші науковці, тим серйозніша ця стаття. Це всі дані, вони обробляються, розраховується цей індекс, так? І вищий потім вистроюється за ранжиром, який кращий журнал, який, ну, який університет має більше цитувань, який менше. От така система, і саме це один із критеріїв, за яким теж відбирають проекти, оце наше Міністерство освіти і науки, і, значить, оце наші статті публікуються. А щоб туди журнали подати, от я взяв з собою кілька таких прикладів, показати і вам, і нашим глядачам. Оце журнали, які саме вже нашого університету. Взагалі ми маємо 37 видань зараз періодичних. Вони покривають абсолютно всі сфери. Гуманітарні, соціально-економічні, природничі, звичайно. Це профільних наукових, так? Так, так. Тобто наш потужний університет видає своїми силами 37 цих наукових журналів, тобто тисячі статей, звичайно. А це журнали, які, наприклад, журнал оптимізації диференціальних рівнянь і їх застосування, він от самий свіжий з наших прийнятий в базу Scopus. Це самий свіженький, як так кажуть. Наприклад, журнал Biosystems Diversity, він це саме перший був прийнятий в цю нашу базу даних Scopus. Теж це наші колеги-біологи видають. Ну, з диференціальних рівнянь, звичайно, ви розумієте, що це кафедра диференційних рівнянь нашого механіко-математичного факультету. Також біологи з медиками видають такий журнал Regulatory Mechanisms in Biosystems. Цей журнал Web of Science входить, наприклад. Ну і ще два таких останніх саме включених в нашу базу. Journal of Chemistry and Technologies. Він з 15-го року Web of Science, з 18-го Scopus. В цьому журналі я маю честь бути головним редактором. Всі журнали, звісно, публікують і українською, і англійською мовою статті, і великий внесок і англомовних статей. Ну і журнал геології, географії і геоекології. Теж він в Web of Science включений, зараз на розгляді в Scopus. Тобто, от ми теж допущені до цього елітного клубу, маємо значні показники, ну, цим і пишаємось, і працюємо, щоб стати краще. Тобто я вірно розумію, що людський фактор тут не має ніякого значення, тобто, скажімо, той ректор чи той вуз мені подобається, той не подобається, і тому, відповідно, той вищий рейтингу, той нижчий. Чиста така математика, тобто по публікаціях, по журналах, по кількості наукових видань, наукових публікацій, я вірно розумію? Так, абсолютно вірно, ніякого суб'єктивізму. Навіть самого Scopus'у ніхто не додає ці цитування чи не віднімає їх. От процитували статтю, з'явилося +1, +1 і так далі. Це все сумується і врешті-решт ми маємо показник, який об'єктивно порівняно з іншими закладами освіти, ну, саме в цьому пункті, публікативність в визнаних журналах світових. Так, Сергій Іванович, ну, власне, от в тому числі ті журнали, які ви показали, їх видавництво коштує певних грошей, да? І це, хоча університет був спочатку державний, зараз має статус національного, але, ну, напевно, цих грошей не вистачає. Які от є способи взагалі у університету, як у структури, заробляти гроші для того, щоб їх витрачати, в тому числі на такі публікації, на такі видання? Так, ну, додатково до того, що перед цим казав, бюджетне фінансування, воно, як завжди, не вистачає всього бюджетного, да? На всі видатки. Але от, крім цього, наші науковці активно працюють, наприклад, з органами місцевого самоврядування. От ми представили туди свої проекти. Крім того, з підприємствами. От, наприклад, державне підприємство «Конструкторське бюро Південне» нам замовляє дослідження, ну, звичайно, зараз космічної тематики. І тут суттєві ми маємо результати. От, щороку наш колектив, він такий міжфакультетський, фізико-технічний факультет і хімічний факультет, вони спільно працюють над деякими питаннями аерокосмічної галузі. І ми маємо, от, наприклад, по 2,5-3 мільйони гривень на рік надходжень від цих програм. Тобто науковці отримують, звичайно, ну, фінансування своїх розробок. Ну і додатково ці кошти можна направляти на видання і журналів, і монографій, закупівлю обладнання, там, реактивів, ну, таких матеріалів, які необхідні для виконання цих розробок. Крім того, існують і деякі інші фонди, про них теж можемо побалакати. Щоб, давайте, ну, тобто, чому ні? Наприклад, ось Національний фонд досліджень. Його створили буквально в позамилому році, ну, потім там, поки бюджет країни його внесли, поки там виділили, відповідно, розробили положення про проведення конкурсів. І от в цьому році конкретно оголосили конкурс. Назви цих конкурсів «Наука для безпеки людини та суспільства» – це перший конкурс. І потім також навесні, от буквально цього року, другий конкурс – це «Підтримка досліджень провідних та молодих вчених». Такі конкурси дуже з солідним фінансуванням кожного проєкту, який зміг би перемогти. І от в цьому напрямі хочу вам, ну, пресфорувати вас і шановних глядачів, що ми маємо успіх. Проєкт під керівництвом професора Курдаченка Леоніда Андрійовича отримав саме перемогу в цьому конкурсі. І на 3 роки вони мають кошторис близько 10 мільйонів гривень. От одна наукова група, дуже солідне фінансування. Хочу зазначити, що там серед співавторів є і Петро Іллічкову Гук, який завкафедри диференціальних рівнянь, тому що алгебра, геометрія, диференціальні рівняння, вони знайдуть спільні точки завжди, важливе питання. І ще серед співавторів молоді науковці, це завідувач кафедри геометрії та алгебри Олександр Олександрович Пипка і доцент цієї ж кафедри Вікторія Сергійовна Ящук. От таким колективом, і ще залучені колеги з інших закладів вищої освіти, вони змогли набрати дуже пристойні бали в порівнянні з іншими колегами з усієї країни. І от такі високі бали дозволили їм отримати це фінансування. Вже в цьому році прийшов перший транс цього гранту, і вони зможуть купити собі те, що їм необхідно для наукових досліджень, і, ну, звичайно, заробітна плата, бо це ж логічно працювати. Сергій Іванович, от мені цікаво навіть як гуманітарію за освітою, да, історичний факультет я свого часу закінчував. От відомо, що гуманітарні спеціальності в університеті викликають більше зацікавлення у молоді. Скажімо, якщо історичний факультет брати, не знаю, як зараз, да, в радянські часи туди майже неможливо було поступити. Коли я поступав, там щось 4 чоловіки на місця, здається, якщо не помиляюсь. От чому так? Чому гуманітарні науки викликають більше зацікавлення, ніж точні? Та ж хімія, яку ви представляєте, фізика, математика і таке інше. І, ну, чи вірним є це твердження насправді? Ну, мабуть, що ви праві, бо ви ж самі навчались на історичному, тобто ви ж обрали свого часу, наприклад, ну, один з гуманітарних напрямків. Ну, що можна, ну, як особиста думка, яка в мене, що, мабуть, і вступники, ну, школярі, потім стали вони абітурієнтами, і батьки цих випускників шкіл, вони думають, така в них враження, що потім випускникам гуманітарних факультетів легше собі знайти роботу, з одного боку. З іншого боку, там немає цих складних формул, якщо їх хтось боїться математичних, фізики, там, хімічних рівнянь. Тобто, мабуть, ну, я ж кажу, я то вибрав хімію свого часу, да? А от я міркую, що, мабуть, це проблеми майбутні, які вони вважають, можуть бути з працевлаштуванням, спрацьовують, і, може, ще от вважають, що там легше навчатися. Але, звичайно, так не можна сказати, що якась спеціальність легша, чим інша. Да? Просто в кого який прихильності, там і краще було б навчатися, я так вважаю. Сергій Іванович, ми називали відомих випускників минулого, це і відомі науковці, і громадські діячі, письменники, політики. Ми говорили про тих людей, які працюють зараз. Зокрема, ми навіть, напевно, окремо щось напишемо на сайті про людину, яка працює на колайдері. Але все ж таки питання, чи є достойна зміна зараз в університеті, хто ці люди? Ну, звичайно, я скажу з певністю, що є. От навіть якщо відштовхуємося від того, що перемогли зараз, в конкурсі Національного фонду дослідження, і Іван назвав одразу двох колег, от Олександр Олександрович Пипка, 32 роки в минулому році захистив докторську дисертацію в такому молодому віці, тобто дуже серйозний науковець. Вікторія Сергійовна Ящук захистила достроково дисертацію доктора філософії, це вже зараз нова програма 16 року функціонує. PhD так звана, так? Так, оця PhD-програма, вона, от Вікторія Сергіївна, будучи ще на третьому курсі, при 4-річному терміну навчання, за рік до завершення, захистила дисертацію, вона була однією з першої в Україні, хто захистив дисертації, якщо збирати всі спеціальності, а от за спеціальністю математика, вона реально була сама перша, найперша в Україні, яка захистила оцю PhD. І от вона вже отримала диплом, звичайно, вже ще в минулому році. І зараз працює доцентом і активно займається науковою діяльністю, ну і, звичайно, викладає. Крім того, от саме ці два науковця подали на конкурс премії президента для молодих науковців. І ми знаємо результати з сайту Державного комітету з державних премій. Вже там є інформація, що цей проєкт відібрано для нагородження. От ми зараз чекаємо вже формалізації цього рішення саме в вигляді указу президента України. Вже після цього нагородження, привітання. А зараз перемога така вже дійсно є. Що ще сказати? Тобто, звичайно, наприклад, Віталій Александрович Пальчиков, він захистив 36 років докторську, вже в поважному віці, шуткою, звичайно. Раніше, наскільки я знаю, людина, яка була молодша за 35 років, дуже важко було захиститись, фактично неможливо. Було складно, але зараз, бачите, і часи змінюються, і дійсно науковці, тобто ті, хто активно працює з студентських років, він має такі високі шанси. Наприклад, Віталій Олександрович, він у нас директор науково-дослідного інституту хімії і геології при нашому університеті, це така структура є. Він свого часу стажирувався в Оксфордському університеті. 9 місяців було стажування. Нещодавно він стажувався в університеті в Словаччині. Це університет Каменського в Братиславі. А зараз конкретно в нього в січні завершується річне стажування в Техаському університеті в США. От він хімік, синтетик, він синтезує нові речовини, розробляє нові реакції, нові каталізатори, фотохімічні реакції. Це вже терміни для мене близькі, бо я сам хімік. Ось такий приклад. Буквально ще третій приклад, що, наприклад, Олег Миколаївич Марінков, він завідувач кафедри загальної біології та водних ресурсів, теж досить молода людина, в нього активні, високі досягнення. Наприклад, він має стипендію Кабінету міністрів України для молодих вчених. Він є керівником конкурсу проєкту молодих вчених, які теж прийшли в конкурсний відбір Міністерства освіти і науки. Про гуманітарів теж не можу не сказати. Тому що, наприклад, наша колега Валерія Володимировна Корольова, теж молодий доктор наук, вона завідувач кафедри української мови. Вона буквально нещодавно, пару років тому, виграла проєкт в Державному фонді фундаментальних досліджень. І за результатами цієї наукової роботи був створений мультилінгвальний словник термінів. Там одразу кілька мов представлено, сучасний словник, який теж, звичайно, необхідний і перекладачам, і студентам для навчання, і на перекладача, і на філолога з іноземних мов. Тобто у нас молодих вчених зараз є така когорта, я б навіть сказав. Можу багато факультетів приводити. А, звичайно, підпиткою для цих молодих, вже докторів, кандидатів наук, є аспірантура. Без аспірантури, звичайно, не будуть майбутніх молодих докторів, кандидатів. В аспірантурі у нас зараз навчається більше 300 аспірантів, це вже, вони здобувати будуть скоро PhD-ступені, і от що характерно, у нас в цьому році майже втричі збільшилась кількість бюджетних місць, не що важко зараз боротися за абітурієнта, в аспірантурі у нас збільшилась кількість і в бюджетних місць, ми маємо зараз 67, І збільшилась кількість тих, хто поступив за контрактом. Бо на крила було 60, стало 70 контрактників, було 29 бюджетників, стало 67 теж. Сергій Іванович, на жаль, не дуже багато часу у нас лишається, але не можу не задати ще два таких питання. Перше, багато досить публікацій у ЗМІ, що в ДНУ є певне обладнання, яке застаріле, там моральне, фізичне, що називається, на якому вже важко проводити дослідження. Чи це є дійсно так і що з цим робити? Якщо взяти в цілому, то, звичайно, маємо констатувати, що в повному обсязі, звичайно, ми не задоволені тим обладнанням, яке в нас зараз є в наявності. Тобто багато приладів купували ще за тих часів старих, воно, звичайно, фізично і морально трошки застаріває, а десь інколи і не трошки. Постійно треба ремонтувати, але останні роки в нас є тут теж значний такий поступ. Наприклад, в 2019 році нам вдалося спільно з науковцями нашими, це фізтехівці, хіміки, фізики, математики. І ми запросили до себе інші заклади вищої освіти, це наші колеги по Дніпровському консорціуму університетів, це Металургійна академія, Дніпровська державна академія архітектури і будівництва, Дніпровський національний університет імені залізничного транспорту імені академіка Лазаряна, це наші колеги по консорціуму, крім того, хіміко-технологічний наш університет і Харківський авіаційний інститут. Ми створили такий консорціум, подали заявку, і на нашій базі створено центр колективного користування наукоємним обладнанням, який має назву «Інноваційні технології в ракетно-космічній галузі», саме наша родзинка космічна. І ми в 2019 році отримали з міністерства 2,6 мільйонів гривень, купили на ці кошти 5 приладів, один із них на 1 600 000, інші трошечки дешевші. Цей термоаналізатор, який ми придбали, він дуже важливу роль відіграє. На ньому можна проводити наукові дослідження такі сучасні. Сергій Іванович, буквально 1 хвилина у нас лишається. Відомо, що зараз в Україні пандемія, у всьому світі пандемія, є коронавірус, в ДНУ, зокрема, змішане навчання. Чи сильно це впливає на робочий процес, на науковий процес, на сам процес навчання? На самостанок хотілося б про це почути. Освітній процес у нас все ж таки вже переведено в дистанційний режим, тобто викладач за своїм комп'ютером, студенти вдома за своїми комп'ютерами, тобто тут вже такий процес. Але, звичайно, якщо студент хоче навчатися, він за будь-якої форми зможе навчатися. У вересні ми встигли провести низку лабораторних робіт вживу, як то кажуть, тобто зараз вже лекційний матеріал в основному проводиться. А для науковців, якщо науковці-експериментатори, то вони, звичайно, мають можливість заходити в корпуси, ми виконуємо всі норми, тобто там 2-3 особи на лабораторію таку з великою площею, провітрювання постійне, маски, санітайзери, тобто це все виконується, і ми експериментальні роботи проводимо в корпусах, а пишемо статті вже вдома, там, де ще легше виконати протиепідемічні заходи. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з проректором з наукової роботи ДНУ імені Олеся Гончара Сергієм Оковитим. На все добре.